Понад півмільйона хворих на COVID-19 у світі. Недуга забрала 24 тисячі, 75 життів, одужали більше, ніж 122,5 тисячі людей. Якщо коронавірус ігнорувати, за рік ним можуть заразитися 7 мільярдів людей у світі. 40 мільйонів із них помруть. Такі цифри містить доповідь британських науковців, а глава Всесвітньої організації охорони здоров'я заявив, пандемія прискорюється. Сумне лідерство із кількості хворих перебрали на себе Сполучені Штати. Там уже 86,5 тисяч інфікованих, майже на 5 тисяч більше, ніж у Китаї. Ще у 3 американських штатах оголосили режим надзвичайної ситуації, загалом 12 штатів. Втім, президент Дональд Трамп із цим не згоден і налаштований на припинення жорсткого карантину. Ми маємо повернутися до роботи. Наші люди хочуть працювати, вони хочуть повернутися і вони мають повернутися.